Бай-бай, Борис. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон пішов у відставку. Політик не пережив чергового скандалу, який трапився у його партії. Через кризу в британському уряді звільнилися понад півсотні міністрів та парламентарів. Серед них – близькі соратники прем'єра. Зараз консерватори шукають Борису Джонсону заміну. Він тим часом пообіцяв, на підтримку України це ніяк не вплине. Українці ж дякують улюбленому Джонсонюку за допомогу та жартома підбирають йому посади в українському уряді. Про причини гучної відставки в Лондоні та її вплив на процеси в Києві розповість Христина Катерина. Він згуртував довкола себе українців, але налаштував проти власну партію. Крісло прем'єра, яке захиталося під Борисом Джонсоном, таки впало. Ще напередодні глава британського уряду твердо запевняв – посаду не залишить. Та вже менше як за добу під тиском консерваторів та Кабінету міністрів подав у відставку. Я залишаю свою посаду. Вочевидь, у консервативної партії буде новий лідер, а також буде новий прем'єр-міністр. Процес обрання нового лідера має розпочатися вже зараз, а детальний розклад ми оголосимо наступного тижня. Я хочу подякувати мільйонам людей, які проголосували за нас 2019-го, адже багато хто з них вперше обирали консерваторів. Я обіцяю підтримувати і допомагати тому, хто обійме мою посаду. Проблеми в Бориса Джонсона розпочалися ще торік. Він опинився у центрі скандалу через незаконні вечірки на Даунінг-стріт у розпал пандемії. Спершу прем'єр божився. Під час карантину участі у масових імпрезах не брав. Проте згодом з'явилися фотодокази таємних святкувань з будинку номер 10. Тоді Джонсон визнав свою провину і став першим британським прем'єром, якого оштрафували на посаді. Його однопартійцям таке покарання видалося недостатнім. Тож на початку червня вони оголосили прем'єр-міністру вотум недовіри. Цю битву Борис Джонсон виграв. А кілька днів тому знову впав у немилість консерваторів. Понад півсотні посадовців, 20 із яких міністри, пішли у відставку через секс-скандал у керівній партії. Виявилося, що заступник голови фракції, якого призначив Джонсон, на підпитку чіплявся до чоловіків у клубі. Сам прем'єр про інцидент знав, утім закрив на нього очі. Цю помилку своєму лідеру партія Торі не пробачила. Ми повинні продовжувати служити нашій країні, виборцям і громадськості загалом. Нині наш обов'язок переконатися, що народ цієї країни має функціональний уряд. Це актуально, як ніколи. Будь-які необхідні міністерські вакансії можуть і будуть заповнені. Ми цілком зосереджені на стабільності та безперервності роботи уряду. Рейтинг Бориса Джонсона підкосили й невирішені питання Брекситу, економічна криза у Великій Британії та поразка консерваторів на місцевих виборах. У кріслі прем'єра Джонсон протримався майже 3 роки. Менше, ніж його попередниця Тереза Мей. Своїми головними досягненнями назвав швидкий вихід Британії із пандемії та лідерство у підтримці України. Від початку повномасштабного вторгнення Лондон став одним із найближчих друзів Києва у боротьбі проти агресії Путіна. Королівство виділило нам майже 3 мільярди доларів лише військової допомоги. Попри кадрові перестановки, відданість королівства українцям залишиться незмінною, запевнив Джонсонюк. Гордий за ті речі, які нам вдалося зробити у внутрішній і зовнішній політиці. Ми боролися проти путінської агресії, яка розпочалася проти України. Народи України, я обіцяю, що ми продовжимо боротися разом із вами, хоч як довго це тривало б. Консервативну партію та уряд Борис Джонсон очолюватиме щонайменше до жовтня, допоки йому не оберуть наступника. Кандидатів з десяток. Серед них – чинна глава МЗС Ліз Трас, колишній керівник відомства Джеремі Гант, екс-міністр фінансів Ріші Сунак та міністр оборони Бен Волес. Саме його британські ЗМІ називають головним фаворитом на посаду прем'єра. Я вважаю, що, звичайно, від особистості багато залежить, але тим не менше не буде у нас проблем з британською підтримкою. От тут ми не маємо хвилюватися. А от емоції і харизми Бориса нам буде не вистачати. За харизматичним Джонсонюком уже сумують і вдячні українці. Однак прощатися з ним не поспішають. Доки його однопартійці шукають Борису заміну, українські користувачі соцмереж знайшли йому нові вакансії.
Хай тоді Джонсон очолить наш уряд. Борису Джонсону є варіант. Уряд 28 червня звільнив голову Херсонської обласної військової адміністрації. Є де працювати. І більше б зброї на той напрямок теж не завадило. Борис Джонсон має стати наступним генеральним секретарем НАТО, а Україна під час його каденції увійти до Альянсу. Христина Катерина, Мирослава Танська, 5 канал.